Біля клубу у селищі Семенівка 17 квітня можна було спостерігати жваві збори місцевих мешканців. Люди з найближчих домівок, пригадуючи, як протягом кількох тижнів прибирали від будівельного сміття не тільки власні оселі, але й соціально значущі для району клуб, збиралися саме до цього об'єкту. Чималі зусилля громади повинні були отримати продовження. Принаймні, на це неабияк сподівалися люди. І перші масштабні зміни вони побачили саме зараз. На підході до клубу їх зустрічали волонтери громадської організації «Червоний мак». Солодощі та іграшки, теплу одежу та продуктові набори вони, згідно списків, отриманих у виконкомі, видавали семенівцям. Організація приєдналася до акції. От бачите, є такий благотворительний фонд «Мир та безпека Слов'янська». Ми якби співпрацюємо з ними і чим можемо, допомагаємо людям, які постраждали від бойових дій. Пожвавлення у діях помітно і у тих людей, що стояли у витоків вирішення проблеми мікрорайону Семенівка. На початку не вірилося, що будь-який об'єкт може відновити свою діяльність. Зараз промені надії все ж з'являються, у тому числі і в справі відновлення клуба. Ще з літа місцева громада вкупі з кількома депутатами міськради та волонтерами активно стучала у всі двері, аби в мікрорайоні відновили свою роботу дитячий садок, пункт міліції, кімната прийому квартальної, медпункт та пошта. В результаті з часом відкрилася група дитсадка, під час суботників розчистили клуб, прибрали кілька кімнат. Нарешті почали надаватись такі необхідні послуги, причому поряд із людьми. З 7 апреля ми відкрилися. Як умови? Холодно. Холодно, тут, бачите, у нас дірки, сьогодні прийшла, вода стоїть. У мене ж участок ще, у нас два почтальони на Семеновку. Тобто тут я приймаю комунальні платежі, оформляю субсидію, продаю знаки почтового відправлення, тут відкритки, все у нас. Все. А людей благодарны, слышите? Ну, конечно. Конечно, люди рады, потому что много очень людей, которые инвалиды, еле ходят, все остальное. То ли им ехать на химик, то ли даже здесь сегодня дождь. Я же думала, никто вообще сегодня не придет. А на удивление люди идут и идут, и очень многое. Попри холод, Вікторія щодня приходить на роботу. Сили надають вдячні посмішки людей. На таку ж саму віддачу готові багато семенівців. Тільки гуртом вони можуть досягти результату. С месяц назад ми здесь встречались, совершенно не было просвета и надежды на какие-то изменения. Тем не менее, вот они есть. Сейчас двигатели пошли в лучшую сторону. Ну, пользуясь случаем, пользуясь вашим телевидением, я хотел бы выразить огромную благодарность коммунально-транспортному предприятию, который помогал и помогает до сих пор. По вывозке строительного мусора с территории клуба. Ну, одним словом, с поселка Семеновка. Я хотел выразить благодарность наружному освещению. И на клуб подвел свет, наружное освещение по улицам сделал. И, пользуясь случаем, я хотел попросить помощи у котельно-механического завода для нашей детской площадки вытащить шарниры для качелей. Вот, если можно вот это. Вот. Ну, а так, как бы, идет все в рабочем русле, немножко настроєння приподнято, що почали уділяти внимание нашому клубу і взагалі поселку Семеновка. Таке моральне полегшення пов'язане із появою 8 пакунків із шифером. Цього буде достатньо для повного перекриття даху клуба. Орієнтировочно, коли зможете почати? Ми плануємо після 9 мая почати. Да, зараз готуємо ліс. Тоже нам сейчас волонтеры обещают изделия, балки из леса на крышу. И вот как мы только их уже получим, сразу будем приступать к ремонту клуба. Ремонт большой, но надеемся до осени его закончить. Опять же обращаюсь к неравнодушным людям, которые реально хотят чем-то помочь не словами, а делом в городе Славянске, а именно поселку Семеновки, напомню, самое больше пострадавшему во время боевых действий. Поэтому приглашаем всех неравнодушных помочь нам в восстановлении этого социального объекта. Если вы могли заметить, вот волонтеры, там надписи громадська спіла «Донбас», «Відродження та інтеграцію Сходу України». Ця спілка зараз працює на Донбасі, в частності у нас здесь. Ее цель – это как раз восстановление Донбасса через реализацию проекта, в том числе как с Евросоюзом, так и с Международным банком реконструкции и развития. И на сегодняшний момент вот Олег Недава, он
председатель этой спилки, руководит этой спилкой. Наш городской совет в моем лице подписал меморандум о сотрудничестве с этой спилкой. И все наши проекты сейчас, которые мы пытаемся реализовать, мы через эту спилку вот на данный момент занимаемся. Ну, в том числе и вот по этому Европейскому Союзу проект тоже реализован при поддержке этой спилки. Відвідавши розваля клубу, депутат Верховної Ради, завдяки діям якого з'явився шифр, зазначив, роботи на об'єкті чимало і шифр – верхівка айсбергу. Необхідно утеплення, нові вікна та перекриття, масштабні внутрішні роботи, а до того – проєктно-кошторисна документація. В таких проєктах головне – постійне інформування. Проблема повинна бути на слуху. Лише в такому випадку знайдуться ті, хто допоможе. В свою чергу громадська спілка «Донбас» готова поділитися досвідом та своєрідною дорожньою картою, аби вирішити ці та інші проблеми зруйнованої Семенівки. Ну, більше всього мені подобалось в Семенівці, то, що тут немає людей равнодушних. И люди переживают за свое место, за свою жизнь, за свой регион, за свой город и готовы для него делать все возможное, что они только могут делать. Как бы это самое главное. С этого мы всегда начинаем и должны начинать. Дійсно, місцеві мешканці готові працювати на користь громади. Вони з готовністю виходили на суботники для прибирання клубу, вони допомагали у відновленні роботи поштового відділення, вони прагнуть добрих змін. Все розбито, все розрушено. Жалко, конечно, плачем. Надеемся на лучшее, что все будет хорошо. Просто пришли, сказали, что клубу будут помогать, перекрыть крышу. Ну, конечно, как вы относитесь к этому? Ну, как положительно, конечно, чтобы почта работала, медпункт. Втім, 8 пакунків шиферу – це не відновлений клуб. Люди з розбитих будівель настільки втомлені спробами склеїти своє життя наново, що таку допомогу вважають недоречною. Інші, не менш втомлені від негараздів, що принесла війна, кажуть, що підтримка є підтримка. Треба хоч по крупицях, але збирати рідну Семенівку докупи. Цікаво, що скаже депутат, які перспективи є. Я тільки що розмовляв з жителями, і ми повинні розуміти, тобто відновлювати житло там, де люди будуть просто жити і не буде робочого місця. А это как бы, ну, это занятие бесполезное и ненужное. Потому что восстановили жилье, получили новую проблему. Люди живут, работать негде, зарплат нет, и начинается либо миграция, либо восстановили жилье, люди поехали за работой. Чаще люди живут там, где работают. Так происходит всегда, ну, кроме пенсионеров. Поэтому мы должны решать в комплексе вопросы и восстановление жилья, и создание новых рабочих мест. То есть наша задача развивать сейчас малый и средний бизнес, давать возможность людям на местах зарабатывать и, соответственно, оседать в нашем регионе. Больше будет людей, больше будет молодежи, тогда будет видна перспектива развития всего региона. Я думаю, что Славянск, надеюсь, Славянский район у нас будет флагманом в этом отношении.